Друзі, вітаю на магії рослин. У нас пройшли дощі, які ми дуже чекали, але з дощами прийшли інші проблеми. Тому що коли волога погода і температура плюс 12 і вище, багато різних хвороб. І чим саме ми можемо захистити наші рослини і які це хвороби? Якщо мова про троянди, то, напевно, багато хто з вас помітили ось такі бутони. Багато хто вважає, що це опік від сонця, але саме ця хвороба після дощу, бутони, як опечені, не розкриваються, втрачають троянди декоративний вигляд, а це сіра гниль, ботритіс. Хвороба, яка може бути як на трояндах, так і на суниці, сіра гниль, ягода гниє. Може бути сіра гниль і на плодових рослинах. І абрикос, і персик, і вони починають гнити. Потрібно захищати рослини або лікувати, якщо ви вже побачили перші ознаки цієї хвороби. Препарат свіч може вам допомогти. Якщо мова про троянди, робимо розчин 10 мл на 10 літрів води, робимо оприскування. Бажано це все зробити, попередити хворобу, ніж лікувати. Тому профілактично захищайте, якщо бачите по прогнозу, буде дощитиме. Якщо виноград вирощуєте, то вже коли ягодки починають перед змиканням в гроні, ось тоді краще і профілактично обробити свіч. Також ми можемо використовувати, коли ми зібрали врожай, груші, яблука і відносимо на зберігання. Це стосується і якщо у вас великий врожай томатів, огірків, тобто овочі ми теж можемо обробляти перед зберіганням, перед довгим зберіганням. Троянда, яку я висаджувала восени, Анжела або Ангела, квітує, радує. Все чудово. Отримала від своєї підписниці таке запитання. В неї невеличкий садочок, три трояндочки. І вона каже, а як мені захищати свої рослини, тому що немає сенсу їй купувати препарат, який ми розводимо на 10 літрів води, оприскувати, тому що куди цей розчин, який залишається. А також немає їй сенсу купувати велику пляшку препарату, шприцом відбирати, скільки там потрібно. Теж не такі великі об'єми. Один із варіантів, що я можу запропонувати таким садівникам, це придбати ось такий препарат у вигляді спрею. Він буде зручним саме для новачків, хто має небагато рослин. Можливо, ви навіть вирощуєте квіти у кашпо на балконі, чи балконні томати, огірки. Можна захистити рослинам спреєм. Його дуже зручно розвести. Ви навіть не торкаєтесь руками. Все робите за інструкцією, яка ось тут намальована. Підготувати до використання легко. Потягніть і зніміть червоне фіксувальне кільце. Закрутіть кріплення розпилювача. В цей час препарат із капсули потрапить у воду. Ви навіть не торкаєтесь його. Ретельно струсніть пляшку. Відрегулюйте форсунку оприскувача і все готово для роботи. Розчин можна застосовувати на трояндах, полуниці, овочевих культурах. Потрібно його одразу використати. Тому я вважаю, що підійде спрей-свіч для садівників-аматорів, як разова допомога в захисті або лікуванні рослин. Мені спрей допоміг на пальмі, це юка глоріоза. Стрілка з квітконосом була травмована і підгнила. То я місце обробила розчином свіч. Зараз з рослиною все гаразд. В багатьох регіонах був не тільки дощ, але й приморозки, морози. Багато рослин пошкоджено. У нас був приморозок, є рослини, що загальмували у розвитку, і потрібно застосувати антистрес. Напевно, і садівникам потрібно антистрес, тому що в травні побачити мороз мінус 2, у деяких регіонах мінус 10, ну це щось для нас. Все ж таки ми не звикли до цього, рослини тим паче. Який антистрес я пропоную? Один із них є ізобіон.
Ви вже бачили, я його застосовую у бакових сумішах, коли роблю захист від хвороб та шкідників. Так, дійсно, тому що цей препарат працює як і антистресова дія, і підвищує ефективність обробок, знижує навантаження пестицидне. І ми його можемо застосовувати як розчин у вигляді оприскування, так і полив під корінь. І буде антистресова дія для кореневої системи і взагалом для рослини. Як вам зручно, так ви і застосовуєте. На трояндах я робила бакові суміші Амістар Голд, Енджо, антистрес. Це краще зробити до цвітіння, коли у нас в бутонах рослини. Можна інші фунгіциди, інсектициди, але антистрес, він допомагає. Тут амінокислоти. Взагалі, для чого вони? Тому що амінокислоти, вони грають роль у синтезі білку, у створенні нових клітин. А синтез білку, він і впливає на стресостійкість рослини. Тому там, де амінокислоти, там працює антистрес, ми підвищуємо імунітет рослини. Є можливість, будь ласка, застосовуйте. 100 мл пляшка, але можна зараз придбати і у вигляді спрею. Спрей Ізобіон готовимо до застосування так само, як спрей Свіч. Ізобіон дозволений до використання на всіх культурах. Сміливо застосовуйте в саду, на городі. Стресують рослини не тільки, коли знижується температура, але й коли посуха, зміна умов освітлення, посадка, пересадка. Також ізобіон підійде для підвищення врожайності. Після зниження температури на перцях посвітліло листя, і я його обробляю. Так само і томати. Світлі плями, пошкоджене листя є і на хостах. То антистрес потрібен всім рослинам. Звичайно, на декоративному садочку я застосовую ізобіон з акумуляторного оприскувача. Але в кого об'єм невеликий, як зручний варіант швидкої допомоги рослинам, буде спрей. Якщо вирощуєте в квартирі, на балконі овочеві культури, наприклад, огірки, то зручніше застосувати спрей. Обробляємо вперше ізобіоном огірки, коли їх висота не менше 10 см. Кімнатні квіти також відгукнуться на цей антистресант-стимулятор. 2-3 рази на рік можна застосовувати. Познайомила вас з новинками, нагадала вам про ці відомі препарати, які вже перевірені роками. Будь ласка, застосовуйте в коментах. Пишіть, який ваш власний досвід. А ці препарати можна придбати у мене, інтернет-магазин «Магія рослин». Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!